Газ, авіація, інфраструктура та навіть футбол. Загалом 13 міждержавних документів про співпрацю. Це результат візиту до Катару української делегації на чолі з президентом. Про що саме домовилися, розкаже Юлія Жешко. Катар, Доха. В державній резиденції відбулася зустріч президента України, прем'єр-міністра та міністра внутрішніх справ Катару. Зустріч перших осіб держави неофіційно назвали новим етапом україно-катарських відносин. Країни уклали понад 10 двосторонніх угод. Ми підписали 15 документів, 13 міждержавних документів, а я вважаю, що це великий успіх. Такого ніколи не було на найвищому рівні між нашими країнами. І два вже контракти. А зараз ще будуть працювати над іншими контрактами, майбутніми. В цілому, я вважаю, що відносини між нашими країнами вийдуть на новий рівень. Ми вже підписали меморандум, а найближчим майбутнім підпишемо обов'язково важливий документ про забезпечення, про харчову безпеку цього регіону. Ключовою сферою майбутньої співпраці держав стануть спільні інфраструктурні проекти. Катарських фахівців залучатимуть до розвитку українських портів, будівництва столичної окружної дороги, нових станцій київського метро і модернізації української залізниці. Домовились країни і про партнерство в авіаперевезеннях. Це стосується запуску нових українських авіаліній. Уже на початку вересня делегацію з Катару та представників Qatar Airlines чекатимуть із робочим візитом на заводі «Антонов». Ішлося на зустрічі і про газові контракти. Ми дуже зацікавлені в постачанні ЛНГ в Україну, скрапленого газу, а також залучення катарських спеціалістів до розробки нашого Чорноморського шельфу. Вони також в цьому зацікавлені, такий великий меморандум. Ми підписали між нашими державами, я думаю, що ми досягнемо результатів. Королівство Катар інвестуватиме і в банківський сектор України, а Володимир Зеленський, в свою чергу, пообіцяв підтримати країну на цьогорічному чемпіонаті світу з футболу. Поряд із катарською поліцією вулицями Дохи чергуватимуть і українські правоохоронці. Юлія Жашко, подробиці, телеканал «Інтер».